Визначна подія для миколаївських істориків. З Дніпра з лекцією «Друга світова війна і Голокост» завітав відомий історик Ігор Щупак. Автор багатьох підручників та наукових робіт Ігор Щупак майже 20 років досліджує тему Голокосту та мандрує Україною з просвітницькими заходами для студентів та педагогів. Ми намагаємось взяти ті фрагменти історії, ті аспекти історії, навколо яких дуже багато спекуляцій. Зараз дуже багато архівних документів відкрито, у тому числі в Росії. Зараз дуже багато джерел є відомими, і очевидно, що треба показати їх в першу чергу історикам, науковцям, студентам. За підручниками видатного історика навчаються понад 100 тисяч школярів, тож слухачі лекції не приховували свого захвату від візиту Ігоря Щупака. Для сьогодення це несе велику роль, тому що зараз будується саме соціальна структура суспільства і загалом суспільне мислення. І нам його потрібно міняти, тому що раніше ці всі документи були закритими, і вся наша думка стосовно Голокосту, Другої світової війни, базувалася тільки на тих джерелах, які були. Хоча Ігор Щупак в Миколаєві вперше, Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського давно і тісно співпрацює з університетом, у якому працює відомий лектор. Цей інститут безкоштовно щороку нам передає значну кількість книг. Вони випускають, тому що вони фінансуються за кордону. Фінансування йде по всіх наукових наробках, які вони друкують, він нам передає. На цій лекції студенти також отримали подарунки. На згадку про зустріч Ігор Щупак подарував аудиторії свої монографії. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.